Кожна людина – це історія, що відрізняється від будь-якої іншої. Сьогодні ми поговоримо з вами про трансплантацію тканин та органів у людини. Наукову трансплантологію започаткував метод судинних швів, який розробив у 1902 році французький хірург Алексіс Карель. Що ж таке трансплантація? Трансплантація – це заміщення пошкоджених чи відсутніх тканин або органів власними тканинами, або тканинами й органами, що їх взято від іншого організму. Пересадку органів і тканин називають трансплантація. Науку, що займається вивченням цього процесу, називають трансплантологією. Ділянка органа, що пересаджують, називають трансплантатом. Організм, від якого одержують матеріал для трансплантації, називається донором. Організм, якому пересаджують трансплантат, називають реципієнтом. Першу у світі трансплантацію нирки від померлої людини здійснив український лікар Юрій Юрійович Вороний. Відбулася ця подія 3 квітня 1933 року. Пересадка органів і тканин може відбуватися в межах того самого організму – автотрансплантація, між організмами одного виду – алотрансплантація, між організмами різних видів – ксенотрансплантація. У клінічній практиці найбільшого поширення набула пересадка тканин і частин органів, наприклад, м'язів, сухожилок, шкіри, кісткової, хрящової і жирової тканин, судин, нервових стовбурів, кісткового мозку, печінки та серця. Особливим видом трансплантації є переливання крові, за якого враховується група крові і резус-фактор донора і реципієнта. В офтальмології широко використовують пересадку рогівки ока за методом, розробленим академіком Філатовим. Трансплантологія – розділ медицини, що вивчає пересадку тканин, органів або їх штучних замінників. Щорічно в світі здійснюється близько 100 тисяч пересадок органів, нирок, серця, підшлункової залози або ж легень. Будь-який організм прагне до збереження імунологічного гомеостазу, тобто сталості антигенного складу тканин. Через те подолання імунологічного бар'єра несумісності тканин – найскладніша проблема трансплантології. Проте іноді організм може сприймати чужі антигени як свої власні і не виробляти проти них антитіл. Таке явище назване імунологічною толерантністю, тобто толерантністю одного організму до антигенів іншого. Явище імунологічної толерантності було відкрите в 1953 році чеським ембріологом Гашиком і англійським зоологом Медаваром. Для подолання тканинної несумісності під час трансплантації використовують різні методи. До специфічних методів належать добір донора і реципієнта за тканинною сумісністю, гальмування трансплантаційного імунітету, наприклад, застосування циклоспорину чи інших препаратів для профілактики реакції відторгнення,
формування толерантності в реципієнта до антигенів донора. Головним завданням трансплантології є подолання бар'єра біологічної несумісності. В останні десятиліття розвиваються три основні напрями трансплантології. Перший – отримання штучних органів. Друге – вирощування органів і тканин методом клонування. І третій – використання трансплантатів від тварин. Наприклад, тканини і органи свині, що використовують для трансплантації. Новим у трансплантології є розділ, пов'язаний зі створенням і застосуванням штучних органів для тимчасової або постійної заміни того чи іншого органа людини – імплантація. Вирощування окремих клітин, тканин і органів поза організмом на живих середовищах і за певних умов називають експлантацією. Отже, перспективи трансплантології пов'язують із вирощуванням органів тканин, отриманням штучних органів і використанням органів і тканин від організмів інших видів. Дякую за увагу!